Добрий день. Мене звати Артур Пісковський. Я не вимовляю своє прізвище. Пісковський. Я приїхав... Всім доброго дня. Мене звати Артур Пісковський. Я мрію потрапити... Зараз, почекай, мені я вже зсинівся просто. Мені 20 років, вчуся в Карпенко-Карого, вже закінчую. Ще займаюся музикою, у нас є своя група. У мене є мета, у мене є записничок, в якому є бажання пройти до X-Factor, тобто стати фіналістом. Мрія про X-Factor могла б так і залишитися на сторінках записника, якби одного дня дорогою до університету Артур не зустрів новоспеченого X-суддю. Пісковський Артур, десь. Він піднімається з ескалатору, і я опускаюся вниз, я його бачу, і я йду назад, йду за ним, з ним спілкуюсь. Не те, що він сказав, там, відчепись, я йду на свою репетицію, а провів зі мною час, там, ті самі 5 хвилин. І я був дуже задоволений, що людина відгукнулася. Ну, я не знаю, впізнаю, не впізнаю. Ну, це не найголовніше у мене, щоб впізнало мене. Добро пожаловать. Добрий день. Пані Оксана. Вітаю тебе. Я вас вітаю. Ви гарно вдягнені. Дякую. Це ніби ти теж. Дякую. Ніби, ну, у нас, до речі, трошки спільний може, одяг. Може, дуетом вийдемо? Ви впевнені в цьому? Ну, в принципі. Я думаю, тоді ти не пройдеш 100%. А може, навпаки. Ну що, ти готовий? Так, я готовий. Тоді, прошу, на сходи. Іди. Добре. Добрий день, шановні. Добрий. Всім привіт. Здравствуйте. Добрий день. Как вас зовут? Познакомьтесь, это Артур, это Нино. Вы поближе к нам сюда подойдите, на крестик, вот так, достаточно, достаточно. Скажите, что вы приготовили? Покатые плечи. Я приготовил покаты. Выровняйся. А, это только что мне мама сказала про это, и я забыл про спину снова. Поверю в себе. Все, молодец. Все, а теперь отвечай. Так, значит, я хочу спевать вам «Я не такий» або «Mess Around». Ты не такий. Або «Mess Around». Ти не такий. Ну, в принципі, так, добре. Все? Ні, ще треба проспівати.